п'ятий крок нашого покрокового супроводу. Це супровід кол-центру. Звичайно, у нас бувають такі ситуації, коли ми придбали прилад, так, коли власники приладу починають ним користуватися, і у них виникає дуже багато запитань. Що тоді робити? Тоді на допомогу приходить кол-центр. Так, коли ви вже поспілкувалися зі своїм особистим консультантом, сходили в мережу центрів, пройшли діагностику, але все рівно у щоденному користуванні ще є якісь запитання. Тоді супровід нашого кол-центру допомагає вам бути завжди на зв'язку з компанією, завжди задавати свої запитання і отримувати на них кваліфіковані відповіді. Кол-центр допоможе вам вирішити ті питання, які для початку будуть здаватися вам важливими, але насправді вони, можливо, є досить простими і їх досить просто вирішити. А власне, це задача кол-центру – контролювати весь цей процес і допомагати вам розібратися зі своїм приладом, стати з ним справжнім другом і використовувати його в повсякденному житті.